Знищення Кременчуцької ТЕЦ стало невимовно важким тягарем для Кременчука та його мешканців. Згодом, після руйнації, постачати тепло в домівки кременчужан почало полтавське комунальне підприємство «Полтава Теплоенерго», використовуючи власний двоставковий тариф, тим самим сильно вдаривши по гаманцях людей. Боротьба за справедливі тарифи для міста, які б відповідали мораторію президента України Володимира Зеленського, і досі продовжується. 28 липня відбулася сесія Полтавської обласної ради, на якій було прийнято рішення про встановлення завищених тарифів КП «Полтава Теплоенерго» на теплову енергію. Більшість обласних депутатів з Кременчука голосували проти цього рішення, та двоє з них все ж підтримали тарифний геноцид. Рішення, яке підтримали депутати і встановили для кременчужан, знов таки тариф підвищений. Він на 500 гривень за одну гігакалорію вище, ніж той, який діяв до початку військового стану. Більше того, він є двоставковим і він не був приведений у відповідність до мораторію, до закону президента, і на сьогоднішній день він не є рівним тарифу, який діяв до початку військового стану на лівому березі. Незважаючи на сильну опозицію з боку кременчуцьких депутатів, обласні чиновники затвердили захмарні тарифи. Це говорить не лише про їх байдужість до жителів Кременчука, а й про повне нехтування нормами закону та моралі. Ми вимагали від і голови обласної ради, і доводили депутатам обласної ради не голосувати за це рішення, але рішення було прийнято. Я думаю, що ми далі будемо доводити свою об'єктивну думку, свою позицію, яка відповідає чинному законодавству, доводити і змушувати Полтавське обласне комунальне підприємство привести тарифи у відповідність до того рівня, який діяв до початку військового стану. Боротьба за справедливість продовжується. Кременчук має відвоювати довоєнні тарифи та повернути тепло за нормальними цінами. Дар'я Кимець, Олексій Кержановський, Кременчуцькі новини.